До меморіальної дошки на вулиці Героїв Крут сумчани принесли квіти. Традиційно в цей день вся країна вшановує пам'ять молодих юнаків, які загинули, стримуючи наступ більшовицької армії на Київ у 1918 році. Протистояв 4-тисячному підрозділу Червоної армії загін, що склав близько 600 бійців, у тому числі добровольців, студентів Українського народного університету, Університету Святого Володимира, нині Національного університету Тараса Шевченка, і гімназистів старших класів українських гімназій. Молоді хлопці стали проти більшовицької навали і поклали своє життя заради майбутнього України. Чому за майбутнього України? Тому що вони на 4 дні затримали напад армії на Київ. А в цей час була прийнята Брестська унія, яка поклала також початок новій українській державі. У бою під Крутами, за різними оцінками істориків, загинуло від 70 до 100 українців. 27 із них були розстріляні, коли потрапили у полон. Наймолодшим героям було 16 років. Затримка юнаками більшовицьких військ дала змогу укласти мирний договір, яким УНР визнавалася незалежною державою. Ми сьогодні проводимо паралель і з нашими захисниками, з нашими героями сьогодення, ті, хто сьогодні боронить нашу державу. І сьогодні велика шана, велика подяка всім героям, всім патріотам. І дуже дякую тим, хто сьогодні прийшов на це місце, на вулицю Героїв Крут, і згадав тих хлопців, які в ті далекі часи, не думаючи про себе, стали на захист своєї батьківщини. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. За матеріалами Сумської міськради Тоня Бурзеленко, АТВ.